Село Мазівка на Путильщині тепер стане рідним для Аліни, Максима та Ярослава. Саме тут мешкає їх нова родина. Сім'я Гапонових не натішиться, говорять, новорічні свята до них прийшли на 2 тижні раніше, адже в будинку лунає галас і дитячий сміх. Ми купили воздушні шари, будемо пускати. Ну, вони не воздушні, зимою. З желаннями, да. Ми купили з папою ці вже шарики, вони ждуть. Звісно, вони вже позаказували подарки. На літо нам потрібно розширити дім більше. Тепер нам потрібен транспорт, тому що в лікарню їздити і далі. А літом на море. Вони море не бачили. Вони не знають, що це таке. Троє малюків вже не перші прийомні діти у Гапонових. Старша Світланка виросла тут і тепер вважає себе абсолютно щасливою. Не стільки братиків і сестричок, я дуже щаслива. Мені тепер скучно, не більша сім'я. Перебудова помешкання, ремонтні роботи – все це попереду. Поки, говорить мама-вихователь, їх прагнення розтопити дитячі серця і дати їм якомога більше тепла, створити затишок, починаючи від індивідуальних меблів, за придбання яких одразу ж взялися представники влади. Ви заказуєте мебель, а можете там оплатити? Ми вирішимо проблему, в общем-то, кроватки для цих діток ми вам подаримо. Спасибо. Це подарунок Новому году? Так, якщо успіють к Новому году. Головна ж мета, говорить заступник губернатора Олександр Цупро, дати дітям сімейне виховання. І Сумщина з гарним результатом закінчує 2-й рік поспіль. Жодна дитина протягом 12-13 років не потрапила до будинку інтернатів на Сумщині, а була усиновлена, попала під опіку або потрапила до прийомних сімей. І ми так бачимо, що до 2015 року ми підійдемо до того, що інтернати, як сама форма виховання дітей, вона відімре. Загалом в області майже 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштовані в родини. Якщо ще декілька років у нас було 4 дитячих будинки сімейного типу, за останні 7 років таких дитячих будинків у нас вже 22. Якщо 6 років тому у нас було 24 прийомних сім'ї, зараз на теренах області 139 прийомних сімей. Кожна дитина має право на родину. Цей заклик пропагували в своїх роботах і юні учасники обласного конкурсу соціальної реклами, які підсумовували на Путивльщині. Малюнки, письмові твори, відеоролики. Всього більше 70 робіт. Та найкращою визнали картину 12-річної путивлянки. Ірина говорить, складно не було, бо малювала найдорожче її серцю. Моя сім'я дуже хороша, добра. Мені вона дуже подобається. Сім'я для дитини – це найголовніше, що у неї є. Тут учать любити, дружити, вважати інших. Подарунки отримали всі учасники. Переможці ж носитимуть футболки з власними малюнками. А організатори прагнуть, аби роботи юних рекламістів прикрашали лайтбокси обласного центру. З проханням про це, говорять, вже звернулися до мера Сум. Ольга Галицька, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.